тут лежить найважливіше замовлення цього року. Воно ж подарунок моїй коханій на 8 березня. А зараз піду його вручати. Да, я сподіваюся, що сподобається. Боже, ти вручну її пришив. Там ще один ремінець і треба ще сюди трінчики, отак от. Вона крутіша оригінала, ніж я тобі скидувала. Ну да. Надо шикарно дякати людям. Прекрасно. Я піду на себе зараз купити без часу. Всередину навіть не заглядаєш. Мені дуже подобається. Да? А, і тут ще один кишенька є. Так? Да? Круто. Це шикарно. Дуже круто. Я в шоці. Я не очікувала, що вона буде настільки крута. Я думала, ти там тяп-ляп зробиш. Але вона дуже класна. Дуже тобі дякую.